я скоро буду їхати в село і хочу повезти подарунок додому. Знаєте, мені так понравилася та наша з Сашою картина із живим фото, що ви наводите екран телефону і там відео грає. Короче, дуже класно. Я заказала ще додому. Зараз я вам зроблю таку розпаковку, коротше, і покажу. Вау, і погляньте, як вони ще гарно запаковують свою посилочку. Боже мій, червона ще ця бумага, так красиво. Для подарунку саме ту. І вам і упаковувати не треба. Ми відкриємо оці конвертики. Вау, ви погляньте, бачите? Яка краса, яка краса. Це дуже гарна ідея для подарунку. Або собі, чи своїм рідним. Ну ви погляньте просто, як вони це усе гарно запаковують. Вау! Клас! Ви погляньте, це із минулої фотосесії нашої з Сашою. Мені ця фотографія дуже подобається. І я вирішила відвести цю фотку в село. Вау, ви погляньте. Ви погляньте, просто яка шикарна леді на цих фотках. Це мої дві самі улюблені фотографії із фотосесії. І я повезу додому, поставлю там таку красоту. А також іще до них є і підставочки. Дерев'яні ось такі, бачите? На них ви можете також написати ще на цих підставочках якісь свої там побажання, теплі слова. Яка краса! Ще покажу, що в цьому маленькому конвертику. Магнітики, як завжди. Це вони вже в подарунок вам. Ще і два магнітики. Ну і в мене дві фотографії, тому в мене і магнітики ще з такими самими фотками. Можете на холодильник повісити. У мене он попередні два магнітики висять на холодильнику. А також посилання на додаток, який потрібно вам скачати, щоб ви наводили телефон на фото, і воно потім уже оживлялося. І відео, яке ви їм скидали, ви можете це відео самі змонтувати, підставити свою якусь улюблену музику, їм скинути, а вони вже зроблять так, щоб, ну, коротше, оце все прекрасне було дійсно.